У меня во время пандемии, я говорю, у меня даже не было возможно купить себе какие-то продукты, которые я до этого покупал. Много раз в моей жизни я падал. Какая разница, кто ты, с кем ты спишь, с кем ты целуешься? Главное, что любовь была воюта. Ты хотела эксклюзивчик? Завжди запальний співак і танцівник Амадор Лопес. Просто зараз розповість все, тільки у зірковому шляху. Амадор Лопес родом з Венесуели. Каже, незважаючи на те, що країна завжди була бідною, йому пощастило народитися у заможній родині. Папа не то, що піднявся він на ноги, він підняв всю нашу сім'ю, тому що, поскольку він хотів бути врачом, він почав з того, що він покупав обладнання з Штатів, з Америки, яке у нас не було в Венесуелі, і почав продавати всяких різних больниць, в госпіталі, і вот так він створив, зробив як магазин медичного обладнання, який повністю поставляв практично в Венесуелу. Батько, який колись був гонщиком Формули-1, намагався і зі старшого сина Амадора також зробити професійного спортсмена. Та Лопесу не подобався жоден вид спорту, допоки він сам не записався у секцію з фехтування. Папа, я хочу бути фехтувальщиком. Он говорить, ти хочеш? Значить, будеш. І я побачив ось цей огонь в нього в очах, я побачив ось це старання. Він абсолютно все зробив. Несмотря на те, що в Венесуелі навіть не продавалася ось ця екіпіровка для фехтування, тому що не була настільки сильно розвитий спорт. Він заказав откуда-то з Америки, якийсь супердорогий. Там все, я говорю, папа, ну не так швидко, все не так швидко. Ні, я хочу. І от, благодаря вот його старанню, я знайшов для себе спорт, який мені відкрив світ. Паралельно Амадор завжди займався танцями. Я сходив на всіх карнавалях, на всіх тусовках, там завжди був Амадор танцор. Але професіонально почав займатися з 8 років, але я розумів, ну, батьки, мама розуміли, що це, ну, у нас в Венесуелі танці – це не… Как это способ зарабатывать деньги, как это говорится. Папа хотел, чтобы я спортсмен и врачом. Это понятно. А танцы все равно, они понимали, что это мне нравится, что мне хорошо это получается, и я как бы для себя. Здавалося, життя Амадора у Венесуелі було визначене, та пристрасний парубок прагнув до самостійності і хотів нарешті позбутися пильного нагляду батьків. А тому, коли в 16 став чемпіоном Латинської Америки з фехтування і отримав стипендію на подальше навчання в Україні, вхопився за цей шанс обома руками. Тобі не страшно було переїжджати? Інша країна за тисячі кілометрів. Один. Мені було абсолютно страшно. Взагалі, я дуже хотів. Я зараз думаю. Боже, а чому ти думав, Амадор? Взагалі, другая страна, другой язик. Якщо його зараз вот, запропонували там куди-то поїхати, повністю змінити життя, повністю переїхати в другу країну, я весь задумався. А тоді, в юності, в Україні на Амадора чекав карколомний успіх. Він і справді став чемпіоном світу з фехтування. А ще тут гідно нарешті оцінили його танцювальний талант. І ми пригласили в одному з наших клубах Києва, латиноамериканський, відкрити свою школу в танці. І на той момент пішов танцювальний бум в Україні. І у нас був повний клуб желаючих танцювати. І представ собі, мені було дуже добре, нам там гроші зарабатували. Тут вже пішла узнаваємость, ми почали якісь інтерв'ю приглашати. І про Амадора Лопеса, як про одного з найвідоміших хореографів України, заговорили всі. Саме завдяки танцям чоловік зустрів і справжнє велике кохання. Твоя перша дружина, як ви познайомилися? Ми познайомилися з нею в цьому клубі, в якому я преподавав, і в якому через некоторе час ми пригласили як соліст балету. Там вони створили латиноамериканський шоу-балет, і в тому числі вона танцювала. І ми з нею дружили около года. И у нас всегда была какая-то химия. И вот и мы там познакомились, поцеловались первый раз во время танца, во время спектакля. И после этого все пошло-поехало, любовь, морковь. И это было просто один из самых лучших времен в моей жизни. Я понял, что я хочу, чтобы эта девушка была моей жизни навсегда, чтобы она была мать моих детей, чтобы она была моя партнерша всю жизнь. Сколько прожили в шлюбе?
8 років. Та якоїсь миті амбіції обох почали тільки шкодити їхнім почуттям. Ми тоді були молоді. У нас тоді було дуже багато амбіцій, кар'єрні амбіції. Ми хотіли блистати, вона хотіла в лучших балетах. Вона у мене була солістка моєго балету. У нас дуже добре пішла робота, в тому числі, коли ми створили групу «Румберус», вона теж була солістка, вона там пела. И у нас как-то вот все пошло, поехали в этот шоу-бизнес, нас затянул, что мы полностью погрузили. И это зруйнувало ваши стосунки особисті? Да. Оно, честно, да. Тут уже начали, знаешь, когда ты живешь 24/7, 365, когда ты работу привозишь домой, когда ти являєшся, як ви условно говоря, директором і повністю являєшся, курируєш все, в тому числі, як вона буде виходити на сцену, як вона повинна себе проявити, як вона повинна там говорити, як вона повинна все. Знаєш, я дуже багато давив на неї. Шлюб зі Світланою розпався. Нині ж найбільше Амадор шкодує про те, що у них не було спільних дітей. Зараз, звісно, я жалію. Ну, к сожалению, так. В неї зараз є діти. Двоє прекрасних дітей і взагалі, ми аж мурашки. Не могли ми оминути і чутки, які ширяться в шоу-бізнесі щодо сексуальної орієнтації епатажного артиста. Кажуть, Амадор гей. Ну, пусть кажуть. Боже, говорять, не говорять. Главное, що говорять. По поводу гей, не гей. А яка різниця? Взагалі, яка різниця, хто ти, з ким ти спиш, з ким ти цілуєшся? Главное, що любов була воюдна. Я можу тобі сказати спокійно, що навіть я можу піти в гей-клуб. Ну і що? Якщо не захотілося, я поїду туди і потанцюю. В чому проблема? Я хазяїн своєї життя. Мені пофіг то, що інші говорять. Тому що я йду чесно по життя. Причому до уваги з боку чоловічої статі Амадор давно вже звик, зізнається відверто. Ну, присилав квіти, присилав подарки, да, це так і є. Ну, я з ними общаюсь, абсолютно, як ви, нормально. Ну, що я скажу, типу, спасибо большое, мені приємно. Так, може, прийшов час для публічного камінгауту? Ну, я можу тобі сказати одно. Я люблю жінок, українських жінок. Очень люблю. Скільки тривали найдовші стосунки уже після розлучення? 2 роки. Розпалися через що? Що було причиною розпаду? Ревна. Останнього разу Амадор Лопес відвідував рідну Венесуелу 7 років тому. Тоді чоловік поїхав востаннє попрощатися з батьком, завдяки якому і став тим, ким є. Каже, до того часу батько збанкрутував і фактично ледве зводив кінці з кінцями. Он нам ничего не говорил, то есть он все это в себе держал, остался ничем. Могу тебе сказать даже с гордостью, что папа это даже не останавливал ни на секунду, потому что после быть таким высокопоставленным человеком, он работал потом как таксистом. Чего его не стало? У него случился инфаркт. Нині 38-річний танцівник та співак мешкає у 3 з мамою, яку перевіз 2 роки тому до України. Та котом. І вперше тільки нашій Аліні Доротюк відверто наважується зізнатися. Під час карантину і сам опинився на межі тотальної бідності. У мене во время пандемії, я говорю, у мене навіть не було можливості купити всі якісь продукти, які я до того покупав. Я дуже багато чого продавав для того, щоб вижити. Що ти продавав? Я машину свою продав. Мало хто знає, та ви. Ти хотіла ексклюзивчик? От я отримала, я свою машину продав, чуть дом не отобрали. А за що? Ну, тому що у мене дуже багато боргів було, у мене дуже багато було кредитів. Я не змог заплатити 1 місяць за кредит, 2 місяць, 3 місяць, і дуже багато були проблем. Я півгода без машини, в метро їздив, забирав гроші по копійці, тому що кормити себе і свою маму. А квартиру не відібрали колектори за борги кредитні? Так, були дуже багато кредитів. Дуже багато моментів, що зрозуміло, що могли відібрати. Вони приходили навіть додому. Як врешті вирішив цю ситуацію? У когось перепозичив? Слава Богу, що я продавав машину, платив деякі моменти іменно в банку, вони мені відстрочили. Слава Богу, що з банком все добре, і після цього я почав роботу. Ти не повіриш, я
давав уроки онлайн, наша придума всяких марафонів, все понемножку, знову повернувся опять в танці. Все помінялося абсолютно. То, к чому я йшов і остановилась, знову пішло, і я просипався, у мене з утра до ночі були онлайн танці, що мої сусіди були в шоку, тому що перший урок у мене був 8:30 і закінчився останній в 9 часов вечора. Нині, каже Амадор, він вже потроху оговтується від фінансових збитків пандемії. Чим зараз Амадор Лопес заробляє на життя? Корпоративами. Щоправда, у друзів Амадор і досі виступає майже безкоштовно. До речі, ти був на весіллі у Івани Онуфрійчук на Мальдівах. Скільки коштує, наприклад, замовити на такий захід ваш гурт? Я хочу тобі сказати, що у нас з ней віддельні вели розмови, тому що я її дуже сильно люблю, ми з нею дуже знайомі. І можна сказати, що навіть практично по дружбі все це вийшло. Тобто ви поїхали, щоб просто відпочити на Мальдівах? Ну, а чому ні? Реально, я ніколи не був на Мальдівах. Я от повивав 3 дні, ну повивав. Це було красиво. Підіймається той, хто ніколи не падав. Много раз в моїй житті я падав. І дуже багато раз піднімаюсь. І буду підніматися. Я знаю, що далі я буду падати, але я точно знаю, що я ще раз піднімуся.